Ось такі останні в цьому році черрі помідорчики. Є зелені ще і майже достиглі, щойно були на відео. Сама ж рослина вже в такому стані, як бачите. Зів'яла повністю, сохне. Та все ж декілька плодів є. Сьогодні в нас 18 листопада 2019 рік. Маємо 10 градусів тепла. Світить сонечко і ось такий салат. Салат сніжинка є на каналі відео, огляд цього насіння. У мене залишилось трішки, я досіяла. І ось маємо. Тут понакривали його, щоб не змерз. Також є ще брокколі. Лишили на насіння, та не факт, що встигне заквітнути та дати насінинки нам. Також головка капустини білокачанної. Виноград ще є. Малина де-не-де. Ну, звичайно, що калина є. Це сезон для неї. Бурячок та морквочка. Буряк ми будемо викопувати, а ось моркву лишимо. І взимку з-під снігу можна рвати, постійно свіжа, вона добре так зберігається. Головне, щоб спочатку випав сніг, а не вдарив сильний мороз. Минулого року в нас так морква росла до весни. Ну, ось ще черрі. Знайшла хороші помідори. Вони відносно більш витривальші до хвороб за інші сорти і постійно нарощують нові і нові пагони, і ось практично до морозів червоніють. Нагадаю, сьогодні вже 18 листопада, скоро зима. Ну, петрушкою я нікого не здивую. Вона і взимку є. Троянда. Ось є бутони. Це плетюча. І квіточки. Знайшла ще ось такий огірочок. Вже стебло повністю сухе, а він висить. На насіння можна лишити. Чорнобривці. Практично все в насіннях. Все ж є і квіточки. Ну і ось гладіолус. Я ще не викопувала, тому що він випустив квіточку. Ось така краса квітне.
Все, всім гарного настрою. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!